Любимые друзья, с вами чудесный канал. А тепер привітання українською. Привіт улюбленим друзям, з вами чудесний канал. Ну давай ще англійською спробуємо. Давай. Hello, dear friends. We are together with you. Ми з вами разом. Правда? По-моєму, гарно вийшло привітатися у нас трьома мовами. Ось ми вже розпочали чудесний канал, дуже класно, і ми молодці, і ви так само молодці. Амінко, а ще я тобі знаю, що розповім? Дивись. Коли дельфіни сплять, вони одне око завжди залишають відкритим. Акули не хворіють на жодні хвороби. А ще є такі дельфіни, які мають рожеве забарвлення тіла. Ну, а у рибок пам'ять триває всього лише 3 секунди. Кок. І більше вона нічого не може запам'ятати. Тепер... Стоп! В мультики Немо є така героїня, як Дорі. І от вона постійно все забуває. Так ось, це ж з усіма рибками так відбувається. Кожна рибка протягом 3 секунд пам'ятає, а потім все забуває. Тому їй можна... Даже як зовут її? Угу. Уяви собі. І хто її родителі? Так, все. І як вони виглядять? А потім їй можна нагадати. Не переживай, їй же можна потім нагадати, і вона одразу згадає. А уяви собі, якщо їй розповідати анекдот, можна один і той самий 100 разів. Клас? Угу. А дивись, якби вони знали якісь цікаві факти про карамельки, то вони б їх теж забували. А ну да. Але ж ми будемо пам'ятати? Да. Вот смотри. Если в мультиках некоторые рыбы ходят в школу, то как же они учатся, если они постоянно каждые 5 минут все забывают? Я думаю, они там вчаться на самі лише двійки. Угу. Ну, про карамелі будемо дізнаватися? Да. От ти що вже знаєш, наприклад, про ці цукерки? Ой, ну що вони дуже вкусні і іноді не полезні. Так, але це ще не все, що ми можемо вам про них розповісти. Дивіться більше. Справжні майстри своєї справи, вправні карамельє можуть створити солодощі на будь-який смак для найвибагливіших та найпримхливіших ласунів. Веселі льодяники готуються лише з цукру та води. Кольоровими ж вони стають завдяки харчовим барвникам. Крім того, цукерочки можуть бути фруктовими, м'ятними чи шоколадними. А ще для любителів незвичайних солодощів карамельє навіть можуть вмістити у маленькій карамельці слово «літо», зобразити квітку чи метелика. Ці творці смакоти ручної роботи ще й точно знають, що не можна торкатись руками до одного зі столів, на якому народжуються цукерки. Адже його температура має постійно бути настільки високою, аби ласощі не встигали застигати. А взагалі процес приготування карамелі схожий на казкову пригоду. Величезні шматки солодкої маси в руках майстерних карамельє перетворюються то на довжелезних різнобарвних зміїв, то на суцільний веселковий коржик. Тож маленькі ласуни просто очей не можуть відвести від чарівного дійства. Зізнаюсь, я і сама не втрималась від спокуси не лише покуштувати кольорову смакоту, а й спробувати створити її власними руками. Завдання непросте, скажу я вам. Адже кожен рух має бути легким та водночас швидким і точним. Але ж скільки радості світиться в очах, коли тримаєш у руках солодкого яскравого метелика чи квітку, приготованих власноруч. Навіть їсти таку красу шкода. Амінко, а ти б хотіла собі обрати якесь інше ім'я? Уяви собі, ти можеш обрати будь-яке, і тебе можуть звати не Аміна, а як завгодно. Хотілося б? Ой, ну мені дуже подобається моє ім'я, я не думаю, що я б хотіла б поміняти. Це дуже класно. А от як ти думаєш, хотіла б поміняти своє ім'я дітлахи, яких батьки називають, ну, типу, оригінально, от вони хочуть так виділитися, і називають їх, наприклад, от в Америці, як популярні американські бренди. Наприклад, Lexus, Armani, Nike. О, господи. Як думаєш, важкувато, так, таким дітлахам? Ага, дуже. Дуже добре, що Чихуахуа ніхто не хоче перейменовувати. Ім'я у нього складне, правда? Ну, трошки заплутати. Не складне? Ні, взагалі. Класне у нього ім'я. Да, дуже смішне. І міняти ми його не будемо. Не будемо міняти, будемо дивитись краще сюжет саме про цього песика.
Чихуахуа – це найменша порода серед усіх песиків. Вона дуже мила і смішна. Середня вага цих собачок – від 1 до 3 кілограмів. А це зовсім небагато порівняно із іншими породами. А от висотою чихуахуа можуть бути від 15 до 23 сантиметрів. Собачки цієї породи можуть мати або гладку шерстку, або довгу. Відтак вирізняються гладкошерстих та довгошерстих чихуахуа. А от забарвлення песиків може мати будь-який колір та відтінок. Незважаючи на свій іграшковий вигляд, чихуахуа – дуже розумні і незалежні собачки. Вони також дуже грайливі, доброзичливі і незлопам'ятні. Настільки віддані своїм господарям, що сильно прив'язуються до них. Тому якщо загрожуватиме якась небезпека, безстрашна чихуахуа кинеться на захист, відчайдушно і голосно гавкаючи. Її енергія і натиск чудово компенсують малий зріст. Ну що, Амінко? Очень жаль прощаться. А мені теж. Тільки я все одно вже трохи втомилась. Я не хочу ні скоромовки вчити, ні вірші розповідати. Не хочу більше все. Ех. Як мене порятувати? Мультиком, може бути. Ні, не мультиком, сказкою. Какой-нибудь очень интересной, очень интересным рассказом или же... Ну, просто очень-при-очень інтересним мультиком. Ну, я думаю, що ми так і зробимо. Ми спробуємо. Друзі, якщо ви теж засумували, як і я, то, може, мультик вас і розрадить. Давайте перевіримо.